Це наш з чоловіком улюблений песик, синочок, друг сім'ї. Так хмельничанка Анастасія говорить про свого домашнього улюбленця – півторарічного песика Луїса породи Мальтіпу. Власниця чотирилапого тримає його на руках і розповідає, як 13 травня через ворожі обстріли ледь його не втратила. Дуже сильний був вибух, що в нас затряслася квартира, після того ми вирішили вже піти на вулицю. І взагалі нас Луїс гуляє без поводка. Ми так його, в принципі, вивели без поводка, щоб він погуляв, трішечки розвіявся, бо вдома він був дуже переляканий. Там були інші собачки, вони собі гралися, і тут знов вибух. І Луїс просто починає ні з того, ні з цього бігти. Ну, нам здається, що я контузила. Наздогнати Луїса не вдалося. Після цього, за словами Анастасії, вона виклала в соцмережах фото улюбленця з закликом допомогти його знайти. Спроба пошуку була вдалою. Написала одна дівчинка, що він в її сестри. Ми приїхали до неї, вона каже, прибіг би ще о 6 ранку. Каже, що просто прибіг, забіг в хату на подвір'я, на руки не попросився, і вона його так приютила. Шукала Луїса разом з Анастасією її подруга Гуарік із чоловіком. Та випадково розповіла, зустріла на дорозі налякану собаку породи чихуахуа, яка, як з'ясувалося, також втекла від власників. Власники живуть на Гречанах. Знайшли ми її перший раз на Дубово, а другий раз вже вона була на Ружичній. Ми поїхали туди, забрали її. На той момент вона вже була в такому стресі, що коли ми сіли в машину, вона просто не могла відкрити очі. Вона засипала просто і все. Завезли власникам. Таку кількість тварин-утікачів, за словами волонтерки громадської організації «Врятуй життя» Дарії Попович, у них до цього не фіксували. Були поодинокі випадки, коли раніше, наприклад, на Новий рік були феєрверки і від вибухів тікали тварини, але це було просто порівняно з цим випадком була мізерна кількість. Цього разу це просто десятки, якщо не сотні тварин, тому що ми вже збилися з рахунку. І телефонували, і писали. На гучні звуки тварини реагують гостріше за людей, каже лікар Хмельницької міської ветеринарної лікарні Микола Яценко. Стрес робить їх агресивними або ж пригніченими. Було дуже багато звернень в лактуючих самок, просто пропало молоко. Вони навіть не підпускали до себе цуценят і кошенят. Звернулася от вчора власниця тварини, що кіт внаслідок цих вибухів цьому його перевозили в переноски, і він, в нього почалося такий респіраторний дистрес-синдром, одишка, і на цьому власниця тварини прийшла і сказала, що в нашої тварини інфаркт. Непритаманну поведінку домашнього улюбленця, за словами Миколи Яценка, не варто ігнорувати. Треба одразу звертатися до спеціаліста, аби той оглянув тварину і в разі потреби призначив їй лікування. Ірина, власниця 6-місячної киці Зірочки, розповідає, як домашня улюблениця реагує на сигнал повітряної тривоги. Вікно дивиться, прислухається, деколи ховається під ліжко, коли вона як ніби інтуїтивно відчуває якусь небезпеку. І як тільки десь якийсь стук десь на вулиці, то воно зразу дивиться на мене, лякає, як ніби запитує, що це. Аби вберегти тварину від стресу, за словами лікаря ветеринарної медицини Миколи Яценка, її власнику необхідно зберігати спокій і огорнути улюбленця турботою. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.